Це машина «Газель» АПД-2. На цій машині я чергую цілу зміну. Ця машина має 500 літрів води, плюс гідравлічний інструмент. Завожу, відкриваю. Таким образом стече вода. Він має якнайшвидше примчати на пожежу і дбати, аби у насосі завжди була вода. Відтак у водія пожежної автівки Олександра Діденка одна із найважливіших місій. Зізнається, що не зміна, то адреналін. Це благородна робота і хотілося, наприклад, своє життя прожити так, щоб щось після себе оставити та допомагати в першу чергу людям. Тобто робота благородна, цікава, небезпечна. Коли звучить сигнал тривоги, це на виїзд, ми дуже швидко одягаємось. У нас дається там 20 секунд на одягання і протягом однієї хвилини відділення повинно покинути підрозділ. Ми в першу чергу одягаємо це сапоги зі штанами, потім ми одягаємо бойову курточку. 12 років, коли у сусідів сталася пожежа. Тоді він вперше побачив, як працюють вогнеборці. І відтоді почав мріяти про професію рятувальника. Закінчивши школу, Антон Шерстюк вступив до вишу та втілив свою дитячу мрію. Вже 7 років він гасить пожежі та рятує людей. Говорить, найчастіше горить через короткі замикання та людську недбалість. А найскладніше – долати не вогонь, а паніку тих, кого доводиться виводити з вогняних пасток. Зізнається, щоразу переймається і співчуває. Завжди прикро, коли квартира згорає і бачиш ці обличчя людей, коли він розуміє, що збирали гроші, щоб зробити ремонт. І тут в один якийсь момент воно все згорає. І ось це, да, от смотриш на ці обличчя і аж у серце йокає. Звикнути до людського горя неможливо, зізнаються рятувальники. Начальник караулу Олександр Мороко певен, іти у пожежники можна лише за покликом серця. І розуміти, що гартувати доведеться не лише тіло, а й дух, щоб спасти тих, хто опинився у біді. Ти зразу навіть не замислюєшся за те, що сталося. Потім же, коли ти прямуєш до підрозділу з цієї надзвичайної ситуації, ти замислюся над тим, що ти зробив. А вже ж це приємні відчуття, коли ти допомагаєш людям. Щодоби друга пожежна частина Дніпра приймає до 20 викликів. За плечима кожного пожежника десятки врятованих життів. Вони багато сміються і жартують. Розповідають, як їх сварять дружини, коли вони не відповідають на дзвінки, і називають їх генеральшами. Соромляться камери і не хочуть розповідати про складнощі чи постраждалих серед своїх. Професійним святом пожежної охорони усіх вогнеборців Дніпропетровщини вітають. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».